А скажи, будь ласка, ти сказав, коли схлинеться лихоманка, будуть вибори. А ти віриш взагалі в вибори, які наближаються? Дивись, коли я спілкуюся із своїми побратимами, або Вони навіть, кажуть отак. і вони мене також запитують приблизно те, що ти, коли я намагаюся їм пояснити, звідки виникла ця тема, ну вони дійсно десь отак показують. Вони кажуть, ви що, здуріли там? Які вибори? Яке припинення вогню? Подивіться, що відбувається скрізь. І тим не менше, я би дійсно в це не повірив ні за що. Якби одного вечора на минулому тижні мені не подзвонив сьогоднішній іменинник, колишній головком Залужний, і сказав, що його викликав президент, і сказав, що я хочу провести вибори восени. Ну і далі вимагав, щоб Залужний не балотувався. На що, ну, посилаючись на те, що це є загрозою для національної безпеки і єдності країни. На що Валерій Федорович, він же тепер вже генерал-дипломат, сказав, що я не думаю, що саме моя кандидатура є найбільшою загрозою для національної безпеки, а тим більше єдності. Я буду балотуватися. Після цього, правда, було розпостискання, роз'їхалися, але з цього всього розмови головне одне. Я збираюся проводити вибори восени. Звичайно, в ідеалі президент Зеленський хоче провести ці вибори, щоб отримати ще 5 років не в ході спокійних поствоєнних виборів, а в ході якогось унікального закону про, я би сказав, вибори бігом-бігом. Я почав розбиратися, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть, як завжди, із жопи світу, яка називається Росія. Звідти з таємним візитом в середині червня приїхав російський олігарх Абрамович. Той олігарх, який зробив Путіна, коли уходив Єльцин. Саме він з сім'єю фактично недієздатного Єльцина, з його дочкою і зятем, зробили наступником саме Путіна. Саме цей олігарх був присутній в 22-му році в Стамбулі на спробі Арахамії і компанії капітуляції України. І от він, який, до речі, також під санкціями, Борислав, і ці санкції забороняють йому знаходитися на території України. Ти давай не плутай санкції, це різні. Я не плутаю. Це, да. Тут тебе санкція першого ступеня і санкція зовнішня. Це якраз законні санкції, бо він дійсно не є громадянином України і знаходиться на непідконтрольній українському правосудді території. І тому тут санкції абсолютно об'єктивні. І серед всіх санкцій йому заборонено перебувати на території України і навіть вести переговори, укладати угоди тощо. Начальник президентської охорони зустрічає його на українсько-білоруському кордоні і привозить до того, хто підписав йому заборону знаходитися на території України. І саме з ним, з президентом Зеленським, він і проводить таємні переговори. Ці таємні переговори вилізли через публікацію Financial Times. Було навіть зібрання в Лондоні там ключових країн ЄС, які задавали запитання, що це за переговори в стилі 17 мгновень весни. Пам'ятаєте, там представники американської розвідки і німецької генерал вели сепаратні переговори. Зеленський з'їхав, як в стилі КВН, і сказав, що я просто дуже хотів забрати гроші Абрамовича, які заморозили в Британії. Але остаточно залишився. І ніхто не знав, з чим приїжджав Абрамович. Як тепер стає відомо, Абрамович привозив план російського олігархату припинити вогонь під парламентські вибори в Росії і президентські вибори в Україні. От у вересні місяці. Припинити вогонь і провести в серпні, і провести вибори в вересні. Після цього Арахамія вилітає в Мінськ,
Лукашенко на Валдай до Путіна, потім в Пекін до імператора Сі, потім Арахамія в Саудівську Аравію, де зустрічається з представниками Держдепу та Кремля. Іде обговорення цієї теми. Далі Українська Правда про це писала. Зеленський проводить в закритих режимі, ну, скажімо так, штабні навчання своїх близьких про те, чи є така можливість. Його переконують, що в нього 30% голосів в першому, вже зараз, в першому турі. А якщо на День Незалежності він припинить вогонь, то звичайно, що сам День Незалежності завжди піднімає рейтинг президента. Завжди. А якщо він ще й дасть людям благу вість, то взагалі може розраховувати на перемогу в першому турі. 53, наприклад. А як це гарантувати? Ну, гарантією є неучасть Залужного. Попробували, не вийшло. Другою гарантією є те, щоб проводити вибори комбіновано. По-людськи і електронно. В умовах 5 мільйонів українців за кордоном, мільйона в армії, ще десь мільйонів з 5 переміщених осіб всередині України, це означає, що можна малювати будь-які цифри. Особливо, якщо всім іншим учасникам немає часу на створення, ну, скажімо так, системи контролю за виборами. От уяви собі, оголошуються вибори, і замість 3 місяців по закону дається місяць. І все. Почекай, але це неможливо. Ну, по закону, є Конституція, вона чітко каже. 90 діб. Як Ні, можна Конституція цього не каже. Конституція каже, встановлює термін для 2 видів виборів. Чергові Для і позачергові. Так. чергових. І позачергових. У нас не чергові вибори. Позачергових. А позачергові пов'язані тільки з відставкою президента. У нас є новий вид виборів, який ніхто ніде в законі не передбачав. Ніхто навіть не знає, хто їх оголошує. Це поствоєнні вибори. Це, я би сказав, не дострокові, а надстрокові. Розумієш? Поствоєнні вибори. Під них треба працювати закон. Звертаю увагу, що на початку цього року ЦВК внесло пропозиції до зміни закону. Передбачало 1 місяць президентських виборів. Вони вже це з січня пропрацьовують. І дивись, звичайно, для цього треба голоси в парламенті. Але ми бачили, що самі безумні ідеї, якщо сильно напрягаються гаманці і батоги нинішньої влади, вони протягують. Наприклад, скорочення фінансування армії на 5-й рік війни. Протягнули на $1 мільярд менше бюджет? Протягнули. Тому все стало більш схожим на те, що відбувається. Тим більше, що, дивись, вся ця зачистка інформаційного поля, і тебе, і інші сайти, які зараз будуть громити. Всі ці процеси з силовиками, які зараз розгортаються, все це показує, що десь на Банковій є варіант таких от виборів. Але ключове питання ж не це, чи хоче Зеленський вибори. Здається, він захотів. І твій кейс з санкціями це показує. Але ключове питання, навіщо це Путін? Я думаю, що моя особиста думка, що вся ця подача Абрамовича, ми ж розуміємо, що він не міг поїхати без дозволу Путіна, це ж очевидно. Вся ця подача Абрамовича – це класична КГБшна, ФСБшна активне мероприятие, просто щоб втягнути Зеленського в цю гру. Щоб і західні союзники, які мали би нам виділяти кошти, ви ж знаєте, що 45 мільярдів в цьому році виділяють траншами. Ну, скажімо так, зменшили свій ентузіазм. Ну, якщо у вас уже вибори, ну, якщо ви вже навіть Залужного намагаєтеся зняти під ці осінні вибори, то які кошти? У нас також велике будівництво. У нас також свої вибори. На халяві нам всім цим займатися. У мене враження, що це чиста розводка, на яку клюнув Зеленський. Якщо все ж таки це дійсно спрацює, а сьогодні слова Трампа свідчать про те, що він постійно ж каже, що мир близький як ніколи. Ну, правда, слова Трампа про близький мир ми ціну знаємо.
Ну, людина, яка не змогла навіть виграти у Бельгії футбол, ну, яка може бути довіра? Почекай, от тут ти не правий, тому що він майже 38 разів переміг Іран. Все. 38 разів закінчив. А от Бельгію не зміг. А от Бельгію не зміг, не дивлячись на те, що червону карточку скасував. Дивись, я, звичайно, жартую, але якщо все ж таки дойде до серйозної розмови в парламенті цієї ідеї припинення вогню і проведення виборів за 1 місяць, у мене є серйозне запитання, яке я хотів би, щоб всі наші глядачі запам'ятали. Ну, можливо, я не правий, але мені здається, я дуже об'єктивно його задаю. Запам'ятали і використовували. Дивіться, Україні ж потрібно не просто припинення вогню, нам потрібно довге припинення вогню. Я розумію, що до мирної угоди далеко, але нам потрібно стале, стабільне припинення вогню. Хоча б на півроку. Бо якщо ти душиш ворога, от закінчились патрони, йдеш рукопашною, ти душиш ворога, головне правило – посилюй тиск на кадик, не дай вдихнути. Сьогодні сили безпілотних систем взяли за кадик і Крим, і запорізьке угрупування ворога, бо вони з'єднуються тою самою Ростовсько-Мелітопольською дорогою. І треба посилювати цей тиск. Якщо ми його на місяць відпускаємо, все, він ковтнув бензину, ну, повітря або бензину в даному випадку, боєкомплекту, ротації, чого завгодно, і тоді починай все спочатку. Тобто, якщо ви впевнені, що цей мир, ну, це припинення вогню стале, довге, тоді не треба міняти закон. Тоді треба просто там передбачити декілька косметичних поправок про те, хто оголошує ці вибори, коли вони відбуваються, і йдуть так, як мають іти. Декілька місяців підготовка списків, 3 місяці президентська кампанія, і тоді ми отримуємо президента. А якщо це все відбувається тільки для того, щоб повторно обрати Зеленського за 1 місяць по спеціальному закону, ціною відпускання напівзадушеного ворога в Криму і Запоріжжі, тоді ви будете розуміти, хто за що бореться. Для кого важливі військова перемога, а для кого важлива особиста черговий президентський термін. От моє бачення цієї проблеми. Дивись, це ж не проблема. Це ти бачиш те, як це може бути. І тут я скоріше з тобою погоджуюсь, ніж буду тобі зараз опонувати, хоча доволі часто опоную.